Максим Гук з донькою чекають на відкриття сезону. Дворічна Аврора – глядач театру з 8 місяців. Ми доньку водимо з 8 місяців в дядьковий театр. Їй дуже подобається. Тому ми з нетерпінням чекали відкриття цього сезону. Сьогодні фестиваль відкриває вистава Івано-Франківського театру «Ляльок. Півтори жменьки». Ольга Гнатюк – актриса та режисерка з Прикарпаття, в Миколаєві вперше. Окрім професійних акторів, разом з нею приїхали вихованці театральної студії. Вони задіяні у виставі. Це вистава про безмежну батьківську любов матері до дитини і дитини до матері. І так само ми сьогодні представляємо, приїхала наша при театрі, працює студія театральна «Лялькове диво», і ми сьогодні привезли наших вихованців, які будуть представляти наш рідний Прикарпатський край. Директорка Миколаївського театру «Ляльок» Вікторія Терещенко говорить, 3 роки тому в Миколаєві зробили лялькову мапу. Театрали з інших регіонів, які приїжджають сюди на фестиваль або гастролі, поповнюють її іграшками, що усуплюють етнічну приналежність. На цій мапі вже є ляльки ручної роботи з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської та Рівненської областей. Тепер географія розширюється. У нас цей сезон передювілейний. Збираємо ми лялькову мапу в рамках фестивалю. Кожна область привозить свою ляльку, яка є особливістю їх регіону. І ми сподіваємося, що ми цю мапу до 30-річного ювілею нашої країни зберемо до кінця. Фестиваль триватиме 5 днів, по 9 жовтня включно. Кожного дня на сцені демонструватимуть нову виставу у виконанні акторів зі Львова, Хмельницького, Івано-Франківська, Дніпра та Полтави. Другий день фестивалю відкриє вистава Полтавського академічного театру «Ляльок» «Тиграня Петрик». Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.